Етер на четвертому продовжує програма «Часопис», де ми висвітлюємо найважливіші події, які сталися в нашій країні протягом цього дня. Мене звати Анна Тішкус, і ми розпочинаємо. 7.00, доба на Донбасі. Окупаційне військо 6 разів порушило режим тиші, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Били з гранатометів різних систем, зброї бойових машин, піхоти, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Павлополя, Авдіївки, Красногорівки та Старогнатівки. Минулося без втрат. Наші воїни дали гідну відсіч ворогові і знищили одного російського окупанта та ще 2 поранили. Сьогодні бойовики двічі обстріляли позиції українських захисників. Одного військового поранено. За даними розвідки, командування окупантів і далі таємно готує підрозділи до активних воєнних дій. Зокрема, 9 травня цього року під виглядом нібито забезпечення урочистих заходів окупанти задіяли додаткову кількість транспортних засобів, у тому числі з метою доставки боєприпасів для озброєння забороненого калібру на окремі вогневі позиції своїх артилерійських підрозділів. При цьому противник посилив контроль за підтриманням боєготовності передових підрозділів, збільшивши кількість представників командного складу, який постійно перебуває у районах передових позицій. Тим часом за минулу добу у Збройних силах виявили 5 нових випадків зараження на COVID-19. Про це повідомили у прес-службі командування медичних сил Збройних сил України. Захворювання виявили у вояків на Буковині, Рівненщині та Кіровоградщині. 2 лікуються в шпиталях, ще 3 перебуває на самоізоляції вдома. Усього на коронавірус слабує 45 вояків Збройних сил. Одужало за період пошесті 55 душ, 2 померло. 9.00. Коронавірус в Україні. В Україні виявили понад 16 тисяч випадків зараження на коронавірус. Майже 3,5 тисячі хворих вже одужало, а 425 загинуло. Таку статистику оприлюднив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За добу діагностували 375 нових випадків. Кожен четвертий з них – медик. 17 хворих померло, 85 здолало недугу. Найбільш інфікованих на Буковині та в столиці. За попередню добу здійснено 5678 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 72, Рівненській області – 50, а також в місті Київ – 59. Через те, що вірус не відступає, в уряді хочуть продовжити карантин і після 22 травня. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, говорити про зняття обмежень можна буде лише тоді, коли кількість тих, хто одужав, зрівняється з числом інфікованих. Голова уряду також додав, Кабмін опрацьовує етапи виходу з карантину. 9.15. Проросійська агітація. Служба безпеки України викрила інтернет-агітаторів, які закликали до державного заколоту. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідства, 2 мешканців Хмельницького та Івано-Франківська поширювали в інтернеті фейки про карантин через COVID-19 і обливали брудом українську владу. Але головне – закликали проводити протести і просували ідеї поділу України. Силовики провели обшуки в оселях дезінформаторів і вилучили комп'ютерну техніку, яка підтверджує протиправну активність. Тепер зловмисників підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України. 9.25. Справа Гандзюк. Нагадаю, наприкінці квітня СБУ та Офіс генерального прокурора заявили про завершення досудового розслідування у справі Гандзюк. До суду передадуть звинувального акта щодо ймовірного замовника вбивства Владислава Мангера та організатора Олексія Левіна. Проте, на думку активістів, слідство зібрало замало доказів, хоч було на це ще 3 місяці часу. Акції протесту раніше провели біля Офісу президента та перед будинком генеральної прокурорки.
Замовники вбивства Катерини Гандзюк не просто не покарані, а й генеральний прокурор Ірина Венедіктова, яка є ставленицею президента України, фактично знищила розслідування справи Катерини Гандзюк і цим практично унеможливила притягнення до відповідальності всіх замовників вбивства Катерини Гандзюк. А підозрюваним у замовленні навіть не вбивства, а за подіяння тяжких тілесних ушкоджень є лише Владислав Мангер, по якому слідство не зібрало достатньо доказової бази і передає справу до суду без зібраної доказової бази. Пікетували сьогодні біля будинку, в якому мешкає Володимир Зеленський. Активісти руху «Хто замовив Катерину Гандзюк» провели акцію з метою нагадати президентові його обіцянку. А саме, знайти і покарати винних у вбивстві. Також вимагали від голови держави визнати, що справу зливають. 10:40, справа Гримчака. Колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак заявив, що Національне антикорупційне бюро НАБУ закрило справу проти нього за статтею про службову підробку. Про це сам він повідомив у Фейсбукові. Водночас у НАБУ наголосили, що проти Гримчака закрили справу про можливе внесення неправдивих даних у декларацію. Одначе він усе ще має статус підозрюваного у справі про шахрайство та підбурювання до давання хабара. Нагадаю, справу свого часу порушили на підставі обґрунтованого висновку Національного агентства з питань протидії корупції. Ця справа була відкрита вже, коли мене затримали. У 2007 році у моєї дружини було угнане авто. Воно було кредитне, банк, з яким ми судилися свого часу, і страховою компанією, вони всі претензії були зняті, бо машина була угнана. У 2019 році виявилось, що банк продав всі борги одній з кредиторних фірм. У 2016 році і в 2017, і в 2018 я не міг подавати матеріали про те, що в мене є якісь борги, тому що в мене було там рішення суду. Вони там довго цю справу тягнули, але все ж таки в кінці кінців закрили. Раніше екс-заступника міністра та його помічника затримали за підозрою в отриманні хабара. Гримчак нібито пообіцяв за 100 тисяч доларів розв'язати питання приватної компанії. Пізніше їх повідомили про підозру в шахрайстві. Розслідування цієї справи завершили і незабаром її скерують до суду. 10:50. Продовження карантину. Львівська обласна державна адміністрація вирішила перенести послаблення карантину на пізніший час через зростання кількості хворих на коронавірус в області. Про це заявив заступник голови Львівської ОДА Тарас Грень. Водночас він зазначив, що послаблення можливе і в найближчі кілька днів. За словами заступника директора департаменту охорони здоров'я Львівської ОДА Андрія Васька, станом на ранок 12 травня на Львівщині зафіксовано ще 27 випадків захворювання на COVID-19. А загалом за останні 5 діб від 7 до 12 травня зафіксовано 250 випадків нездужені на коронавірусну інфекцію. Це є третиною від усіх підтверджених випадків від лютого і свідчить про погіршення епідстановища. За словами Васька, піку епідемії на Львівщині очікують на початку червня. Наразі в лікарнях Львова з коронавірусом перебуває 289 пацієнтів. Стан переважної більшості середньої тяжкості. Є пацієнти в тяжкому стані. 136 підтверджених випадків слабування на коронавірус у медиків. 13:20. Акція протесту. Сутичка біля офісу президента. Активісти, що вимагали відставки Андрія Єрмака, почубилися з поліціянтами. Учасники акції провели театралізований перформанс і запалили велосипедну шину, протестуючи проти поступок влади на мінських перемовах. Одного з мітингарів затримали правоохоронці, мовляв, щоби скласти адмінпротокола за порушення правил пожежної безпеки. Після цього між поліцією та протестувальниками розпочалася штовханина. Зрештою, затриманого відпустили. Активісти обіцяють продовжувати протест безтерміново. Відпускай!
Відпускай! Відпускай! Ви почали відштовхувати і мене провокувати, казати, що я маю тримати дистанцію. А де ваша дистанція людська? Просто дистанція з поваги до людини. Людина, що кудись втік, ви його затримали під час втечі. Він стояв спокійно, спокійно стояв, наскільки я розумію. 13.30. Підозра окупантам. Прокуратура повідомила про підозри ще двом учасникам незаконного збройного формування «Рубіж», які брали участь у загарбанні штабу Військово-морських сил України в Севастополі 2014 року. Про це повідомили в прокуратурі Автономної Республіки Крим. На тепер підозрюваних оголосили на розшук і визначають місце їхнього перебування. Їм загрожує від 3 до 8 років за ґратами. 13.35. Допомога підприємцям. За тиждень 7 тисяч бізнесівців запитало фіндопомоги з виплати зарплат. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. За словами міністра економіки Ігоря Петрашка, на цю програму спрямовано 4,7 мільярди гривень із держбюджету. Аби подати документи для допомоги з часткового безробіття роботодавцям, необхідно звертатися до центру зайнятості за місцем сплати ЄСВ. 13.45. Подорожі за кордон. Авіакомпанії, які анонсують полети з України на травень-червень, вводять людей в оману. Адже про відновлення повітряного сполучення України з іншими країнами поки що не йдеться. Про це в коментарі громадському заявила речниця Міністерства інфраструктури Оксана Герасимова. Зазначено, напередодні стало відомо, що деякі авіакомпанії відкрили бронювання квитків на рейси з України на кінець травня і червень. Так, наприклад, міжнародні авіалінії України від 23 травня, а Wizz Air, Ryanair та Lufthansa на червневі рейси. Тим часом у ЄС до 15 червня не рекомендують відмикати кордонів для громадян третіх країн. У Мінінфраструктури України закликають орієнтуватися на офіційні заяви та рішення уряду. 14.25. Вступ до вишів. Зовнішнє незалежне тестування 2020 відбудеться від 25 червня до 17 липня, а 15-17 червня проведуть пробне. Про це в етері одного з телеканалів заявила виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій. Крім того, за її словами, дати приймання до вищих навчальних закладів змінили. Самі виші повинні невдовзі опублікувати умови і терміни на своїх сайтах. Також відтермінували подавання документів, це відбуватиме в серпні. Сама процедура вступу не змінилася. 14.45. Міжнародна співпраця. Обговорили становище на Донбасі, двосторонні відносини і епідемію коронавірусу. Ангела Меркель і Денис Шмигаль провели зустріч у режимі відеоконференції, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на офіційного представника уряду ФРН Штефана Зайберта. Канцлерка Німеччини підтвердила українському прем'єр-міністрові підтримку її країни щодо курсу реформ, а надто у царинах децентралізації, енергетики, права та боротьби проти корупції. За словами Зайберта, Шмигаль повідомив про намір уряду України продовжувати реформи в тісній співпраці з ЄС і МВФ. Також представник уряду Німеччини сповістив, що канцлерка і прем'єр обговорили заходи з подолання пошесті. Зокрема, Меркель запевнила, що перевірить можливості надати Україні підтримку в подоланні кризи. 14.50. Атомна енергетика. Енергоблок номер 4 Рівненської атомної електростанції відімкнули від енергомережі та вивели в гарячий резерв. Реакторну установку енергоблоку розвантажено до мінімального контрольованого рівня потужності. Про це повідомляє прес-служба Енергоатома.
Зауважень до роботи основного устаткування робочих енергоблоків та персоналу нема, додали в прес-службі. Нагадаю, наприкінці квітня виконувачка обов'язків міністра енергетики Ольга Буславець ініціювала відімкнення 3 атомних енергоблоків і скорочення виробництва ще на 5. Очільниця відомства запевнила, це рішення пов'язано з плановими ремонтними роботами. Тим часом Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження щодо дій керівництва Міненерго. Там вважають, відімкнення енергоблоків завдасть збитків бюджетові та призведе до банкрутства АЕС. 15.00 – евакуація українців. У Борисполі оформили 4 чартерних і спецрейси з Азербайджану, Британії, Італії та Ізраїлю. Як повідомили в Держприкордонслужбі, літаками з Баку, Лондона, Рима і Тель-Авіва повернулося майже 600 українців. У жодного з пасажирів не було підвищеної температури і ознак ГРВІ. Усі вони перебуватимуть вдома на самоізоляції 2 тижні. 15.55 – кадрові призначення. Президент Володимир Зеленський призначив членкиню Національної ради з телебачення і радіомовлення очільницю прес-служби студії «Квартал 95» Тетяну Руденко. Указ опублікували на сайті президента. Руденко працює в «Кварталі» від кінця 2009 року. Нагадаю, 15 квітня Зеленський призначив членкиню Нацради Олену Ніцько, яка донедавна очолювала департамент маркетингу мережі кінотеатрів «Cinema City». У Нацраді залишилося ще одне вакантне місце за квотою президента. 16.05 – фестиваль кінематографу. Одеський міжнародний кінофестиваль 2020 відбудеться восени в онлайн-платформі. Про це заявили на офіційному сайті. Проведуться захід не традиційно в липні, а восени від 25 вересня до 3 жовтня. Зазначаю, що крім онлайн-частини, в межах фестивалю планують проведення в Одесі традиційного опен-ейр кіноперформансу на всесвітньо відомих сходах до моря. За словами генеральної продюсерки Одеського міжнародного кінофестивалю Юлії Сінкевич, організатори дістали понад 1000 заявок із фільмами. Інформацію щодо придбання абонементів на онлайн-захід обіцяють оприлюднити додатково на офіційних ресурсах фестивалю. 16.50 – робота залізниці. Після скасування або значного пом'якшення карантину в «Укрзалізниці» планують відновлювати пасажирські сполучення з запуску електричок. Після зняття заборони на пасажирське перевезення «Укрзалізниця» планує відновлювати приміське сполучення в 2 етапи. Про це заявив керівник компанії Іван Юрик, передає прес-служба «Укрзалізниці». Спочатку перевізник планує відновити роботу 745 електричок для забезпечення підвезення до місць роботи в години пік. Далі в «Укрзалізниці» планують призначити ще 571 потяг. Також керівник залізниці нагадав про збитковість приміських перевезень через недокомпенсації з місцевих бюджетів поїздок пільгових категорій громадян. 17.00 – надбавки лікарям. Володимир Зеленський обговорив з головами ОДА виплату 300% надбавок лікарям, які допомагають боротися з COVID-19, та пояснив, що медики не отримали виплат, бо лікарні не уклали договори з Національною службою здоров'я України, повідомляє прес-служба Офісу президента. Виплати ж за квітень відбуваються за іншою формулою – через підписані договори з Національною службою здоров'я України. Для цього екстрені медичні допомоги, опорні лікарні, стаціонарні заклади, які допомагають боротися з COVID-19, та мобільні бригади, що виїжджають до пацієнтів, мають укласти договір з НСЗУ. За словами Зеленського, відсоток укладених договорів за всіма 4 категоріями нині невисокий. А без цього сплатити обіцяні до 300% надбавки не вийде. Президент доручив міністру охорони здоров'я Максиму Степанову поспілкуватися зі всіма ОДА та вирішити ці проблеми. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що через бюрократичну тяганину ми витратили час, а медики отримали зарплати без належних їм доплат.
Ось такими були ключові події цього дня. Я вам дякую за увагу. Цінуйте себе та свій час. А інформаційний вечір на четвертому триває. Далі програма «Світогляд». Не перемикайте.